викопували із труни, із могил, і відрізали голову, і знущалися. От розумієте, що таке азіатська московська орда? Вона над мертвим, труп витягує, щоб познущатися, ще мало самої смерті. Так от, я радий, що Путін допоміг народу стати нацією. Тобто все бо люди таки... побачать, а в природі в нас, в українців, є в глибинах, у кістках у нас є прагнення до свободи. І оця свобода людини, вона є найвища цінність. Свобода нації, свобода людини – найвища цінність. На превеликий жаль, ви знаєте, ще ми не досягнули того рівня, який необхідний. Необхідний рівень який? Є держава, є народ. Є народ. Так от, держава має служити народу. А в нас поки народ служить державі. Це залишок комуністичного деспотизму. Ми ходимо, звичайні люди, йдуть у контору, йдуть там, розумієте, куди-небудь до державної установи і просять. Ну, несуть цукерки або несуть там, розумієте, ще щось і просять, щоб їм там довідку виписали. І вони ті, знаєте, оті криси, щури, оті конторські різні, вони почувають себе незалежними від людей. Ну, але дивіться. Це ще, от, розумієте, ми маємо перейти в іншу стадію. Ситуацію з Росією для нас, ну, близькі народи в плані зв'язків якихось, та, які там налагоджувались там протягом там, певних років. Цивілізаційно, Україна – це європейська країна, так. А Росія – це азіатська країна. Є там родичі живуть, ми беремо сучасну історію, звичайно. Та, сьогоднішню ситуацію. Але є українці, мільйони українців, які живуть на території Росії, і все одно знаходяться під впливом Кремля. Чи під тою пропагандою, яка є. Чи буде така можливість, щоб вони якось вийдуть з цієї пропаганди, що потрібно робити? Люди, які там знаходяться під кожноденно під впливом тої пропаганди, ну важко самому вирватися, коли ви не маєте можливості порівнювати свої слова, чи так би мовити, слова влади. Є ж телефонний зв'язок, можна ж пояснити. Все-таки того недостатньо. І знаєте, я вважаю, що настане час, і він недалекий, ось коли українці з Сибіру повернуться назад в Україну. Ну, а росіяни хай би поїхали собі в Росію. Все ж таки, ми говоримо сьогодні з вами про свято. І 24 серпня у вас також день народження. От, так. Ми про це знаємо. Як ви вважаєте, яких успіхів все ж таки за 24 роки Україна досягла? Вона найбільше... Ваші мрії, які втілились? Добре, найбільше, що досягнули ми за 23 роки чи за 24 роки, це нація переучилася, вона перевишкола, вона пройшла перенавчання. Ми були в ізольованій банці, розумієте, і знали тільки комуністичну ідеологію. Коли Україна стала демократичною і незалежною, перед нами відкрився цілий світ. І оцей світ, він дав можливості порівнювати. А пізнання здобувається через порівняння. І тому ми зараз зовсім не ті, які були до 90-го року. Зовсім не ті. Ми піднялися, ми вирівнюємося із західноєвропейськими країнами і так далі. Ми стали дозрілими. Це надзвичайно велике досягнення, бо переучення мусило пройти, і нація це переучення пройшла. Крім цієї дозрілості, що нам допоможе подолати цю війну і кризу, яку маємо? Значить, це переучування, воно вже дає людям поняття, що у нас влада несправедлива і що її треба буде міняти. У нас, бачите, національний організм, він, йому треба 10 років, щоб він переоцінив ситуацію і виробив метод, що робити. Від 91-го року до 2004-го року от нація зрозуміла, що треба міняти. І від 2004-го? Да, від 2004-го до 2013-го року. Да, знову. Таким чином пройде небагато часу. І Україна мусить міняти. У нас зараз дві проблеми. Москва, ворог, фронт, війна. І у нас є погана влада. Погана влада, яка корумпована. Ну, скажімо так, не вся, але здебільшого. Так ми говоримо про владу як цілу. Цілу, добре. Як в цілому, вона влада погана.